Привіт, я Анатолій Лук'янчук і це моя кухня. Сьогодні ми з вами перенесемося в Скандинавію, в казкову країну Фінляндії. Країну, де п'ють багато кави, їдять багато м'яса та риби. А я Настінька. І якщо в теоретичній частині кулінарії я дещо розуміюсь, то з практикою повний провал. Далі ми приготуємо відкриті скандинавські сендвічі, які дуже популярні в цій країні, особливо серед туристів. В кожній країні є свої сендвічі. Наприклад, в Іспанії – тапаси, в нас – бутерброди, а в Фінляндії – відкриті сендвічі фінські. Отож, до цього нам потрібно зробити для початку соус. Я зробив попередньо домашній майонез на основі олії, яєць, соку лимона, гірчиці та солі. Нам потрібна мисочка для замішування. Переміщаємо туди майонез. Далі потрібно сіль, фреш перець, сік лимона, далі там потрібен чесник, у мене є така маленька терочка, я беру зубчик чесника і натираю. І завершаємо весь цей смаковий ансамбль ось сухою зеленою цибулькою, яка продається в кожному маркеті, з додаванням гілочки окропчика. Так як у нас сендвіч буде з лосося копченого, то до лосося гарно пасує окроп. Мілко січемо його. І додаємо до соусу. Вимішуємо. І ось такий вийшов у нас домашній, нібито, соус айолі, фьюжн, поєднання з нашими травами, окропчиком, чесничком, соком лимона. Дуже смачно, дуже гарний смак і аромат. Все, треба трішки, щоб він постояв в стороні, і ми будемо готувати зараз грінки до сендвіча. Відставляйте цю мисочку. Подалі, бо аромат такий, що слинки вже течуть. Так, для початку нам потрібен хліб. В Фінляндії люди, всі жителі полюбляють житній хліб, чорний житній хліб. Це просто якийсь фанатизм. В них є пекарні, де печуть тільки житній хліб. Вони роблять з ним сендвічі, вони їдять їх з м'ясом, супами, салатами. Тобто житній хліб в Фінляндії – це просто культ. І не даремно, адже у порівнянні з іншими видами хлібів, житній хліб має переваги. Він менш калорійний, ніж пшеничний, він багатий на вітаміни та мікроелементи, а також корисний для кишківника завдяки великому вмісту грубих волокон та клітковини. Я придбав ось такий житній хліб. Ми робимо зараз гріночки. Я беру декілька скибочок хліба і поміщаю їх в тостер. Я помістив в тостер декілька скибочок чорного житнього хліба. І буду далі готувати інгредієнти, які входять до нашого сендвіча. Для цього нам потрібно копчений лосось. Я підготував копчений лосось гарячого коптіння. Ось такими шматочками у мене вийшов рваний він. Далі нам потрібна редисочка, огірок. Ось у нас є огірочок. Ми беремо таку серединку і відрізаємо. Ось такі слайси. Серединку не ріжемо, тільки краї. Далі потрібна редисочка свіженька з городу. Теж нарізаємо такими кілечками. Тепер треба трішечки окропа свіженького. Ось стебельце відрізаємо, використовуємо тільки листочки. Мілко січемо. А до чого краще смакують такі сендвічі? Фіни полюбляють дуже пити каву. Вони випивають до 9 чашок кави в день. А ось до таких сендвічів вони дуже полюбляють пити пиво. У них є багато пивоварень, вони варять своє пиво і полюбляють вечором з друзями сісти в барах, їсти скандинавські відкриті сендвічі з пивом. Продовжуємо готувати сендвіч. Для цього ми підготували копчений рваний лосось, редиску, огірки, окроп. Також у нас є відварені яйця. Готові вже наші гріночки. Забираємо їх з тостера. Далі нам потрібна дощечка для подачі. Викладаємо на дощечку хліб.
Ось. І будемо збирати сендвіч. Для початку нам потрібно нарізати яйце. Теж кільцями. Кладемо шматочок яйця на кожну з гріночок з житнього хліба. Після чого додаємо лосось на кожний шмат хліба. Ось так зверху. Втрамбовуємо його. У нас є ще декілька інгредієнтів. Анатолію, у вас там трішки лосося впало з хлібчика. Те, що воно розлітається по тарілці, нічого страшного, воно так видається. І багато начинки лежить збоку і теж доїдають. Бо подаючи вилочку та ножик до цього сендвіча. Можна їсти просто руками, можна їсти з приборами столовими. Так, далі нам потрібен огірочок. Вложимо по слайсику огірочка на кожен шмат. Далі нам потрібен соус, який ми вже спеціально приготували, з часника, домашнього майонеза. І я додаю ще трішечки діжонської гірчиці в зернах, що дасть гарного смаку та вигляду соусу. Вимішуємо. Ось так. І кладемо наверх соус. Одну ложечку. Далі все це прикрашаємо зеленню, яку ми підготували заздалегідь. Ось такий салатик. Не жаліємо. Кладемо наверх. Збризуємо спреєм оливкової олії, щоб воно було все нас глянцеве та блистіло. Також тут додаємо дольку лимона, трішки солі та перцю зверху. Морська сіль. Так, і залишилась редисочка. Ось так гарненько скрізь вставляємо по кілечку. Можна і більше, хто як полюбляє. Все, сендвіч відкритий скандинавський, готовий, смачного.